Кваліфіковані працівники на ринку праці – це суттєве підсилення економічного потенціалу громади. На жаль, через війну ситуація ускладнилась. Фахівці, яким надто важко знайти заміну, мусять захищати державу. І це виклик як для окремого роботодавця, так і для громади в цілому. Сьогодні про ситуацію із працевлаштуванням і чи вдається тримати баланс між попитом та пропозицією ми поговоримо із директором Департаменту економіки і інвестицій міської ради Максимом Мартьяновим. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Отож, яка ситуація на ринку праці зараз і чи дійсно відчувається брак працівників? Однозначно відчувається. І ті процеси, які були пов'язані із стартом повномасштабної війни, які супроводжувалися як внутрішньою міграцією, як міграцією за кордон, так і активними мобілізаційними діями, вони вимили частину людського потенціалу, частину персоналу із реального сектору економіки. І те, що ми бачимо і по моніторингу нашому, і по спілкуванню із бізнесом, що на різних підприємствах, від великих до середніх і малих, відчувається нестача у кадрах. Ця нестача може нараховувати, може бути обрахована у сотнях, як, наприклад, на великих підприємствах типу Рошен. Це можуть бути десятки, як на менших підприємствах, але брак однозначно відчувають усі. Вінницька міська рада спільно з Business People Club запустила проект «Проліп» для тих, хто шукає роботу і згоден навчатись і перенавчатись. Розкажіть детальніше про цей проект. Якраз от це один з таких інструментів, через який ми спільно з Business People Club хочемо якраз знайти оцей баланс між попитом і пропозицією. Оскільки поряд з тим, що ринок праці відчуває нестачу у фізичній кількості працівників, є ще питання, які пов'язані із невідповідністю тих навичок і тих кваліфікацій, які хоче бачити роботодавець, до тих навичок і компетенцій, які є у людей, які є безробітними і перебувають на ринку праці. Тому от, як один із інструментів подолати цей дисбаланс, ми хочемо реалізувати спільний із Business People Club проект, який передбачає навчання, перенавчання і підвищення кваліфікації тих працівників, які є безробітними, для того, щоб вони здобули якраз ті навички, у яких є попит зараз. От, власне, які професії можна опанувати і чи гарантує це в майбутньому працевлаштування? Якщо ми говоримо суто про цей проект, то він зорієнтований на п'яти ключових професіях, які в результаті моніторингу ринку праці були виявлені як такі, на які є попит у місцевого бізнесу. Це кухарі, це слюсарі, це монтажники, це менеджери з продажів, це інші професії. Якраз от по цим професіям ми сфокусовано відпрацюємо для того, щоб тим людям, які будуть брати участь у проєкті, дати сучасні навички і кваліфікації, і відповідно закомунікувати їх із місцевим бізнесом для того, щоб вони гарантовано отримали роботу. Але ж мерія співпрацює не лише з бізнесом, а й з центром зайнятості. Які там є проєкти і, власне, що пропонуєте безробітним? Однозначно, з центром зайнятості у нас приблизно півтора місяці назад був розпочатий інший проєкт. Це проєкт, який пов'язаний із працевлаштуванням безробітних, і який має такі два напрямки. З одного боку, він дає можливість одержати роботу тим, хто її потребує. З іншого боку, він дає можливість певним підприємствам отримати протягом 3-4 місяців компенсацію від центру зайнятості за працевлаштування таких осіб у вигляді мінімальної заробітної плати. Ми стартували з цим проєктом із двома нашими підприємствами. Це КП «Вінниця Зеленбуд» і КП «Комбінат комунальних підприємств». По ходу його реалізації долучилося ще чотири організації. Це дві лікарні і дві громадських організації. От якщо ми говоримо про таку роботу, то про що саме мова? Яких робітників потребують на тимчасову зайнятість? По тимчасовій зайнятості наш проект передбачає в першу чергу це працівники, які забезпечують благоустрій, це земляні роботи, це роботи, пов'язані із
плетіння маскувальних сіток. І такий був запит від громадських організацій. І це інші робітничі професії. Говорячи про майбутнє, зараз саме стартує вступна кампанія. Які краще обирати професії майбутнім абітурієнтам, щоб потім мати гідну роботу? Якщо говорити про те, що зараз в тренді, те, що в попиті і що може дати гарантовану роботу, це однозначно IT-спеціальності. Це спеціальності, пов'язані із будівництвом, зокрема, проєктуванням. Це інші інженерні спеціальності. Це, зокрема, те, чого потребуватиме робітничі країна професії в поствоєнну відбудову. Це якщо ми кажемо про вищу освіту. Якщо ми говоримо про робітничі професії, те, в чому є колосальний дефіцит на ринку праці, це зварювальники, це електрики, це монтажники. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні про ситуацію на ринку праці нашої громади говорили із директором департаменту економіки та інвестицій міської ради Максимом Мартьяновим. Не перемикайтесь.